Справедливої вартості проїзду у міжміському транспорті вимагатиме обласний департамент інфраструктури та промисловості. Нині більшість перевізників Кіровоградщини встановили тариф 35-45 копійок за кілометр, тоді як економічно обґрунтована вартість – 30 копійок. Обласна влада зараз не має повноважень регулювати тарифи на міжміських маршрутах. Аби уникнути завищеної вартості проїзду, промисловий департамент області ініціював звернення до профільного міністерства. Звернення до Міністерства інфраструктури щодо внесення змін ініціювання постанови Комітету міністрів 1081 щодо організації конкурсів на перевезення, щодо визначення одним із главних критеріїв на перевезення було це цінова політика по вибору кращого перевізника. Люди сьогодні, на жаль, не мають збільшення своїх доходів, а відповідно оплачувати в рази більшу вартість квитків можливості немає. Тому, власне, потрібно продовжувати і надалі працювати із нашими перевізниками, працювати з нашими містами, в першу чергу, на предмет того, щоб це питання контролювалося і щоб тарифна політика в області відповідала реаліям.